Ваша Таня Вадим. Где-то Пыгин. Где-то Пыгин. Где мы пляж? А, вы нет. У вас в офисе пляж там есть, куда вам хватает. Время. Готово. Готово. Есть звук? Да. Друзі, ну що, розпочинається в нас футбол на другому полі Street Football Challenge Київ. Розпочинається першою грою Ліги Урбан. Між колективами Плетіка та Full House UTD. На прошлих вихідних завершився в нас відбір до Ліг Challenge-Urban. І, як ви самі зрозуміли, і Плетіка, і Full House пройшли цей відбір доволі непогано. Ну, в першу чергу це стосується колективу Full House, адже у них всі три перемоги. Чого не можна сказати про Плетіку? Хлопці перші дві зустрічі програли. І лише останню виграли. І за рахунок вже різниці забитих та пропущених, тобто додаткових показників, вони обігнали своїх конкурентів за друге місце у своїй підгрупі і вийшли все ж таки до Ліги Урбан. Але в цілому колектив дуже майстеровитий, дуже зіграний, і для мене взагалі дивно, що вони так погано почали відбір, але вчасно говтилися і з гарною різницею виграли останній матч, що й дозволили їм піднятися на другу сходинку при інших рівних показниках. Тож, якщо брати форму, в якій підходять команди до цієї зустрічі, до звідного протистояння між собою, то, звісно, Full House в більш піднесеному настрої приходить до ігри, вони поки що ще не знають поразок у цьому сезоні. Але супротивник непростий. Якщо Плетіка все ж таки, як я сподіваюся, знайшла свою гру, готувалася від перших двох поразок, то Full House UTD буде дуже-дуже складно. Ну, тож давайте подивимося стартові склади, в яких прибули колективи. Зараз подивіться, як на куражі крізь всіх Яценко проходить, але його все ж таки зупиняють. Це Яценко. Це був 11-й номер колективу Плетіку. Крім нього за цей клуб виступають Олександр Гавриленко, номер 3, 4 номер Валерій Корнілов, 44 номер Дмитро Космаков, номер 7 Роман Кулаков, Богдан Олексюк, капітан команди, 77 номер, 10 номер Андрій Попович, номер 12 Володимир Скалевий, Ростислав Скляр, 8 номер, та без номерів Вадим Сулима поки що та Сергій Цибенко. Переходимо до складу колективу Full House UTD, Ілля Бородань, номер 8, 23 номер Павло Єфимець, Олександр Зірянов, голкіпер команди, перший номер, також голкіпер команди В'ячеслав Лелюк, Максим Маленчук, номер 85, удар перший від Full House UTD, не точно, Андрій Сікорський без номеру, продовжуємо і склад, номер 10 Сергій Сима, Вадим Смірнов, номер 7, Стівен Тубо, 11 номер, Христянуча, номер 99 та Сергій Храбан, номер 13. Розібралися ми зі стартовими складами, ну і гра поки що переважно в центрі поля проходить. Жоден з колективів не поспішає розкриватись, не поспішає великими силами йти вперед. Ну, зараз Ворог намагається, перепрошую, Ворог – це, звісно, попередня назва колективу Full House UTD, я по звичці їх так щойно назвав. Пам'ятаємо ми, що це колектив з Ліги Челендж, Ліги Урбан зимньої, зимової. То бачимо ріст і прогрес цього колективу, навіть назву змінили, форму оновили, і результати пішли вгору, відповідно. Але, в принципі, гравці залишаються переважно незмінними. Так, є точечні підсилення, але в цілому склад той самий, що й був у Сворого. Все, блядь, сука!
Саня, справа. Сейчас и не такое услышать. Сейчас сам фулхаус UTD з м'ячем біля власних воріт. Тримають хлопці м'яч. Бачимо, що і Плетіка також намагається високо зустрічати опонента. Щоправда, Сворог не помічає зараз. Знову я називаю їх Сворогом. Фулхаус знову не помічає своїх опонентів і забиває. Є перший м'яч. 1-0. Попереду фулхаус UTD. На 6-й хвилині. Забивають. Фулхаус. Сікорський забив, да? Фулхаус. Сікорський, да? А дал хто? З передачі Сергія Сими. Андрій Сікорський робить рахунок 1-0 вже на 6-й хвилині цього протистояння. Не помітили хлопці високого пресингу від опонента. Дуже майстерно пройшли вони крізь високі оборонні редути. І Андрій Сікорський спокійно поклав м'яч у ворота. Ну а зараз перший фол з боку все ж того фулхаус UTD. Забили, одразу порушили, все є. Ну, удар не точний зі цього стандарту від Плетіки. Невдалий початок, відверто кажучи, від хлопців. Начебто і все робили вірно і непогано пресингували, але фулхаус знайшов прогалини опонента і скористався. Ось знову зараз атака фулхаус UTD. Ліворуч передача проходить і нас доганяє цей м'яч. Маленчук, здавався мені, втратив він вже контроль над ним, але ні. Обіграв опонента, але ось удар далі пішов вже вище воріт. Від воріт для Плетіки. Кулаков. Кулаков далі по правому флангу. Розвертатись намагався Гавриленко. Але вийшов м'яч за межі поля. Кидання вперед. Де передача? Проходить. Але ось прийняти її вже важче в цьому епізоді. І фулхаус розпочинає свою атаку. Смірнов. Смірнов знову закидання вперед. Декілька разів пройшли такі закидання. Ось хлопці зрозуміли, в принципі, де слабке місце в захисті Плетіки. І намагаються грузити м'ячі туди раз за разом при першій зручній можливості. Але треба зауважити, що це не такі просто закидання, аби кудись в боротьбу. Ні, вони всі адресні, вони всі у вільні зони. Не завжди, ой-ой-ой, якби вдалося добивання. Зирянов рятує. На добуванні Корнілов дуже непогано приложився, але ще краще парував цей удар Зирянов. Кіпер фулхаус UTD. Максим Ланчук вже біг змінюватись, відпочивати, але пішла йому передача. Змушений був ще дограти 85-й номер декілька секунд в цьому епізоді. Як зараз вже замучений пішов відпочивати. Ну так, спекотно, незважаючи на доволі ранній час. Все ж таки важко таку спеку довго грати без замін. Дісталося. Дісталося Вадиму Смірнову. Піднімається він зараз. Зазнав мікрошкодження. Піде відпочивати. Замість нього Павло Єфименко з'являється на футбольному полі. А от для фулхаус тим часом Бородань, капітан команди, м'ячем. Далі продовжується атаку, м'яч до Іллі Бордоня повертається. Ставить корпус в центр, Єфимець. І Бордань вперед грузить, не проходить ця передача. Грамотно в захисті Гавриленко розташувався. І відповідь від Плетіки, вихід, удар. Від Космакова знову приходиться в голкіпера Олександра Зирянова. Ось бачимо вже Плетіка всім складом, на чужій половині поля. Приходить Володимир Скалевий. Голкіпер команди допомагати своїй команді дурити за тавтологію на чужій половині поля, будувати свою атаку. Щоправда, не помічають його поки що партнери.
Він тут викрикує більше нас, але довели хлопці діло до удару без допомоги голкіпера, той змушений повертатись назад. Але для Плетіки може він знову йти на чужу половину допомагати своїй команді. Начебто вирівняла вже Плетіка гру, відвела від власних воріт, зараз починають створювати вже й по ударі в них побільше, ніж опонента, і, можливо, саме зайвого гравця на чужій половині поля не вистачає їм для того, аби все ж таки доджати опонента і забити м'яч у відповідь. А з іншого боку, Сворог, який зараз, знову ж таки, фулхаус, який зараз підсів, саме цього і чекає, для того, аби легко забити у порожнє. Адже поки що втратили вони ініціативу у цій зустрічі, втратили м'яч і лише у порожнє. Можна намагатися зараз забивати. Наприклад, зараз Бороданні не пробиває. Швидко накрили його опоненти. Плетіка дуже грамотно в цьому епізоді діяла, втративши м'яч одразу. Накриває, не дає змоги пробити по порожнім воротам. Гавриленко. Гавриленко в центр. Тримає м'яч Плетіка на жіплені поля. Голкіпер вже опустився понижче. Зрозумів, що не помічають його партнери. Краще у воротах він буде стояти поки що. Сікорський. Сікорський з м'ячем. Фулхаус забирає м'яч. Плетіка дає їм трохи його потримати, але тут то було. Фулхаус одразу мчить вперед, одразу. Маєте створювати гостроту. А от вони заробляють. Намагаємося зараз гравці Фулхаус іде поскаржитися на якість м'яча, але арбітер сурово присік всі ці скарги на корні і грає тим самим м'ячем. Далі колективи. Плетіка намагалася вибігти в атаку. Неточна передача. І аут. І втрата м'яча для цього колективу. Закидання вперед. Ні, ну останнім часом не проходять ці закидання від Фулхаус UTD. Олексюк. Два передачу. Вона була заблокована. Зарянов намагається швидко влучити. Удар неточний і тайм-аут. Поновлюється на зустріч після тайм-ауту від Плетіки. Взяли хлопці для того, аби проаналізувати помилки у першій половині першого тайму, вже 12 хвилин позаду. Для того, аби все ж таки дожати опонента, що в них виходить останнім часом, і поновити рівновагу. Адже, вочевидь, не так збиралися хлопці розпочинати лігу Урбан. Ну, який в теорії по підбору гравців, якщо судити по досвіду цього колективу, в якому вони цілком можуть, якщо захочуть, якщо зберуться, боротися за медалі. Але якщо навіть у першій зустрічі так розпочинати, то всі ці мрії можуть дуже швидко розвіятись. А у Фулхаус, якщо брати саме досвід, як аспект розглядати, то
такого в них поменше, принаймні на наших турнірах, але бачимо непоганий ріст команди. Але враховуючи, подивіться, який момент і забиває. Забиває голкіпер колективу Плетіки. З передачу віддавав голкіпер, здавалося мені, він сам пробував, але забив Олександр Яценко, але відзначаємо вклад голкіпера Володимира Скалевого, який підключився до цієї атаки, прострілював і дозволив команді на 14-й хвилині, дозволив Олександру Яценку забити цей м'яч. 1-1. Що я не почав я вихваляти фулхаус, їх різ, їх досягнення, їх непогану гру, яка з кожним сезоном все краще і краще, так пропускають хлопці, але це лише м'яч у відповідь. І тепер треба заново намагатися виходити вперед, то що фулхаус і намагається зараз робити, але втрата м'яча, Олексюк, перехоплення, виходить, один в один пробиває, Зирянов рятує, добивання буде, Попович, ні, Олексюк, Попович, а бити треба, Зирянов, подвійний сейв зараз дійсно, Олександр Зирянов, кіпер, хоч його фулхаус, де зараз, якби не Зирянов, то скрутно було б його команді, не один раз вже він рятував. За ці 14 хвилин фулхаус від пропущених м'ячів. Поновиться на зустріч, зазнав невеличке ушкодження Олександр Зирянов, коли черговий раз рятував свою команду. Обличчя м'яч відскочив, але спромозив він продовжувати гру, на щастя для його колективу, адже кому, як не Зирянову, зараз на початку нового сезону тащити свою команду вперед. Що він, в принципі, і робить. Стартує 15 хвилин, удар, і знову Зирянов, і на добиванні вже не спромозив він був врятувати свою команду, хоча й намагався пробити. На 16-й хвилині Олександр Яценко дубль оформлює ці зустрічі. 2-1 попереду Плетіка. Все ж таки зуміли вони Зирянова пробити, неймовірний він сейв здійснив. Але партнери польові не підстрахували, добивання було, і він знову таки був дуже близький до того, аби парирувати цю загрозу. Кінцівками пальців, доторкнувшись до цього м'яча, але все ж таки опинився той в його воротах. Він би не намагався Зиряна в цьому протидіяти. 2-1 попереду Плетіка, завелися хлопці, і тайм-аут пішов на користь. І гра почала вимальовуватись. Ось ця гра. Ця гра – це повна імітація відбіркового туру. В цілому для Плетіки розпочали хлопці не дуже, але потім оговтилися і зараз, набравши хід, дуже важко фулхаус своїх опонентів зупинити. Бородань з м'ячем. Варто відігруватися фулхаузу. Невдало передачу Бородань від'є на голкіпера. Запресингували Зіряного, той змушений був вибивати просто в аут. Плетіка не забирається зупинятись, піджимають вони далі опонентів, почули вони кров, почули вони, що фулхаус дав слабинку. І намагаються дотиснути, все правильно роблять. Гавриленко зараз не віддає, скидка, дуже гарний розіграш. Але треба було забивати, замикати цю передачу. Скинути можна? Ні, залишається з м'ячем. Зараз віддає, але не точно. Корнілов
цьому епізоді передачу. З м'ячем Full House, 3 хвилини в них до перерви, треба трохи заспокоїтись. Так, відіграватись треба, але в першу чергу треба заспокоїти опонента, потримати трохи м'яч, але бачимо іншої думки гравців Full House. І як тільки з м'ячем одразу вперед, але фізично дуже готово. Колектив Плетіка і не збираються вони так просідати під цим натиском. Ну, і таку спеку при такій грі цікаво буде подивитись, хто при такій грі вийде фізично більш витривалішим. Це може на перші ролі вийти в другому таймі. Проходить передача, але розвертається, не наважується на удар Сергій Харбан. А, от для фулхаузу Харбан швидко його вводить, а зараз майже впритул. Розстрілювали ворота Плетіки, але щастить, рикошет і м'яч летить вище воріт. Розстріл, голкіпер на місці. Володимир Скалевий не тільки попереду знає свою роботу. Передача проходить, удар, знову Зирянов. Не вдається об'єктиву контрвідповідь. Ну і фіксуємо черговий сейв від Олександра Зирянова. І незважаючи на мікроушкодження, яке зазнав всередині першого тайму, все так добре виглядає в рамці воріт. Але тепер вже при такому рахунку зусиль одного Олександра Зирянова не вистачить фулхаусу, якщо він тільки не заб'є ще у чужі ворота, але і що тоді польові гравці, якщо всю роботу команді буде виконувати голкіпер. Трохи більше хвилини в нас до перерви. Ось розпочнеться остання чиста. Подивимося, чи спромогнеться фулхаус відігратись до перерви. М'ячем Плетіка біля власних воріт, піджимає фулхаус, розуміючи, що коли, як не зараз, треба порівнювати рівновагу, виходить м'яч за межі поля, аут, 40 секунд є у фулхаусу, але аут не для них, треба спочатку м'яч відібрати. Кулаков вперед, знаходить партнера, скидка, Олексюк пробиває, вище воріт летить м'яч. Двадцять секунд залишається з м'ячем Full House. Сікорський, закидання вперед, не проходить ця передача, але було порушення правил. Фол для Плетіки. По одному фолу обох колективів, але цікавіше те, що це непоганий стандарт на останніх секундах першого тайму, на останніх 15 секунд. Ілля Бородань, капітан команди, біля м'яча, очевидь він буде пробивати, скидка ні, а удар буде. Ну треба завершувати цю атаку ударом на кутовий. Переводить голкіпер цей м'яч. Розіграли і аут. 8 секунд. Піджав фулхаус опонентів, чи вистачить їм сил та удачі зараз за 8 секунд відігратись. Удар. М'яч в полі, Бородань. 4 секунди, треба бити. Виходить м'яч за межі поля, і на цьому все, перший тайм завершується. Друзі, розпочинається другий тайм. У нас дуже цікавого протистояння між Плетікою та Full House UTD. 2-1 на табло, Плетіка близька до камбеку. Програвали хлопці з 6-ї хвилини, 1-0. Тоді Андрій Сікорський забив після дуже гарної атаки своєї команди. Але після цього реабілітувалася Плетіка, прихопила ініціативу до власних рук, відвела гру від воріт, відвела її до чужих, почала створювати. Раз за разом Зирянов рятував фулхаус. Під десяток сейвів здійснив у першому таймі, трохи менше. Але все ж таки вдалося Олександру Яценку двічі пробити невтримного голкіпера фулхаусу, і 2-1 на табло. На 14 та на 16 хвилині спромігся Яценко на забиті м'ячі.
Подивимося, як будуть перебігати події в другому таймі. Гавриленко. Гавриленко зараз розбирається в цьому епізоді. Віддає на Яценка, той дуже довго приймав рішення. І Олександр Зарянов з-поміж ніг в нього м'яч вибивав. Треба бити! І знову Зарянов, друзі, рятує. Майже впритул розстрілював Космаков зараз. Голкіпера Фулхаус, але Зарянов і після перерви продовжує демонструвати нам височайший рівень голкіперської гри. Олексюк. І знову голкіпер. Знову Скалевий допомагає своїй команді на чіпленні поля. Він же асист віддавав сьогодні на перший м'яч своєї команди. Саме зусилля голкіпера. Плетіки привели до того, що рахунок був зрівняний. І зараз знову він допомагає. Вже не так акцентовано, не так далеко заходить, але бачимо, при початку побудови атаки він радий допомогти своїй команді. Ну, у нас перший фол в другому таймі з боку Фулхаус. До перерви по одному фолу також було у обох колективів. Дуже чиста гра і порушення мінімальні були. Невимушені. Один фол і один раз м'яч просто в руку попав під час удару. Скалевий швидко водить м'яч вперед. Олексюк ставить корпус. Зараз на грані другого фолу діє Фулхаус, але Олексюк залишається з м'ячем. Кутовий для Плетіки. Чи ні? Так, да, кутовий, просто не зрозуміли це. Гравці Плетіки. Не пішли одразу на нього. Скалевий з м'ячем. На капітана. Олексюк, перед ним є простір, чому б не пробити? Пробиває Олексюк. Заробляє кутовий. Цікава траєкторія м'яча вийшла після рикошету, ледь не опустився він у дев'ятку. Але над поперечкою прилетів. Скидка, удар, заблоковано. А, от для Фулхаус відвели хлопці трохи гру від власних воріт. Бачимо, що початок другого тайму цілковите продовження другої половини першого тайму, коли більше м'яча у Плетіки. А у Фулхаус останнім часом не клеїться гра попереду. Дуже непогано хлопці розпочали цю зустріч. Але зараз бачимо, що досвід бере своє і Плетіка переважно контролює перебіг подій на футбольному полі. Космаков. Космаков праворуч. Порушення правил. З боку Плетіки по одному фолу, як і до перерви зараз у обох колективів. Боротьба, але захист Фулхаусу перший на м'ячі, зараз продирається, набирає швидкість Кулаков вже без м'яча, але партнер не віддає швидку передачу вперед, Бородань. Сима втрачає м'яч в центрі поля. Яут. Другий фол, він відкладений для Плетіки. Бородань під ліву, проходить одного, чіпляє його. По нозі гравець Плетіки. Вадим Сулима. І це третій фол для Плетіки. Ось так дуже швидко за декілька хвилин хлопці назбирали. Вже три порушення. Тепер треба бути обережнішим, адже лише 5,5 хвилин. Відіграли команду в другому таймі. Сікорський в дотик в обличчя опонента влучає. Ні. В руку. В руку бачив арбітер. Він був зовсім поруч. І це штрафний удар. В дуже-дуже небезпечній близькості до воріт. І за прирікання з арбітром голкіпер команди Плетіка Володимир Скалев отримує жовту картку на 27-й хвилині. Валера, ти по штанги, Валера!
Валера, по штанге, ты, Валера! Все, можна виконувати, заспокоїв арбітр. Пил гравців плетіки, і навіть не пропустили вони зараз на емоціях. Покотив Бородань на Сергія Симо, який був забутий оборонцями плетіки, і ледь не забив вже майже порожні ворота. Адже і голкіпер був не на лінії, а допомагав своїм польовим разом у стінці з ними. Непогану нагоду марнує зараз фулхаус, невідомо скільки ще плетіка дасть створити. Бородань. Непогана передача і проходить вона до Кулакова. Щоправда, на незручній висоті, але враховуючи зріст Кулакова, перепрошую, не Кулакова, звісно, а Вадима Смирнова. Враховуючи зріст Смирнова, цілком Вадим міг і замкнути її. Розстріл, удар і кутовий. Відкладений фол для Сварогу і черговий сейв, до речі, і голкіпера Олександра Зарянова, який, власне кажучи, і перевів м'яч на кутовий. Скидка, удар і знову в дії голкіпер. Добування вже не точне. І накриває одразу плетіка повище своїх опонентів, хоча закидання проходить, Сікорський в дотик! Зустрічали та вище, а біля власних воріт забули оборонці плетіки Сікорського, і той ледь дотик лялю не поклав у ворота. Володимира Скалевого. І знову закидання, і голкіпер Володимир Скалевий виходив на цей м'яч. Був перший на ньому і отримав. Ненавмисно, але стоїть. Не зря от Суперліги відказався, там слышав такий ор був в прошлій грі. В наступному матчі Суперліги зустрічається команда ОФК Фенікска Аврора Тім. Поновлюється на зустріч, спромозі продовжувати Скалевий цю зустріч. До речі, вже ілки про обох колективів отримували такі невеличкі ушкодження по ходу цієї зустрічі. В першому таймі Зірянову дісталося, зараз Скалеве, але обидва голкіпера, окрім дуже яскравої гри, демонструють також і міцність непогану, не зламати їх ані м'ячем, ані ногами. Дуже добре, коли в команді є такий голкіпер, який може не тільки виручати, а й виручати стабільно. Ось стабільності Зірянова дещо не вистачає польовим гравцям колективу Full House. Якби всі 40 хвилин вони грали так, як розпочали, зараз після рикошету ледь не залетіло ворота. Якби всі 40 хвилин вони так грали, як розпочали цю зустріч, то плетіці було б набагато важче. І навряд чи зуміли вони відігратися. Сікорський виходить, Скалевий у підкаті рятує, атака тривала, перехоплення, ні. З лави запасних вимагає Роті Плетіки заспокоїти ці качелі своїх партнерів, які на полі знаходяться. Але атака триває і небезпечно розвертається і пробиває Корнілов. Але акцентованим цей удар назвати важко. Це швидкість, це те, що нам треба, це те, за чим приємно спостерігати. І сподіваюся, більше Роті Плетіки не будуть вимагати зупиняти ці швидкості своїх партнерів. І дадуть нам насолодитися яскравим швидкісним футболом від обох колективів. Тим часом кутовий для Full House. Бородань. Під праву, аби ти є удар. Єфимець не точно пробиває.
Боротьба, ні. Єфимець перший на м'ячі. Зберігає він до своєї команди. Назад. Бороддань праворуч. Смирнов. Сікорський. Непогано прибирає. Сікорський. Закидання на бок капітана, ні. Інший капітан перехопив цей м'яч. Ні, можна грати. Можна грати і забиває Плетіка третій м'яч, використовуючи чисельну перевагу біля чужих воріт. З передачі Дмитра Космакова. Вадим Сулима забиває. П'ятий номер – це Сулима, так? Скляр опустився. Перепрошую, Ростислав Скляр це був. Ростислав Скляр забиває на 32-й хвилині. Жорстко, але в межах правил. Ті атаці ігравці плеті, які обікрали капітана фулхаусу Ілю Бородання, той опинився на газоні. Він вже не грав в цьому епізоді і в цілому. Якось призупинилися гравці фулхаусу, вимагаючи фолу від арбітрів. І двоє лише гравців польових біля власних воріт було. Проти трьох опонентів Плетіки. Ну і тут вже клас колективу Плетіка дозволив їм яскраво використати цей момент і забити. Космаков знову мчить вперед. 2-1 праворуч. Удар від Яценка неточний. Ну не можна зараз сипатись фулхаусу. Грати ще 8 хвилин і 2 м'ячі також можна відіграти, але якщо зараз дати слабину, забросити гру, то Плетіка накидає ще дуже багато. Можливо, варто хлопцям тайм-аут взяти, трохи перепочити і з новими силами, немов спочатку, розпочати цю гру. Точна передача, і зараз гравці фулхаусу могли скористатися цим, але натомість самі м'яч віддали опонентам. Олексюк в центр. Яценко ліворуч віддає, сам на дальню. Пробиває Гавриленко, влучає в захисника і Смірно мчить вперед. 3-3 від фулхаусу. Неточна передача. Гавриленко буде один в один обігрувати. Прибирає під ліву. Дуже красиво, але ось вже з лівою пробити сильно не вдалося в цьому епізоді. Але як розібрався з опонентом Гавриленко. Помиляється зараз при передачі на голкіпера Попович, за слабку віддавав і Скалевий змушений вже був так із ризиком вибивати в опонента. Пощастило, що не відскочив м'яч у ворота. Ну, трохи заспокоївся зараз колектив Плетіка, натомість тайм-аут бере фулхаус за 5,5 хвилин до завершення цієї зустрічі. Давай.
Друзі, поновиться зустріч після тайм-ауту. 5,5 хвилин є у фулхаусу і бачимо, що вже без голкіпера виходять вони після тайм-ауту. Андрій Сікорський в ролі п'ятого польового зараз замінює Зірянова, ворота порожні і летить туди м'яч. Не точно, щоправда, Олексюк його туди посилає. Ну що, це дуже цікаво, друзі, дуже цікаво, адже немає Зірянова, який 35 хвилин рятував свою команду раз за разом. Зараз вже без нього, взагалі без голкіпера, і як він залітає. Сергій Храбан переправляв м'яч поміж ніг голкіпера і влучив стійку. Лише стійка врятувала Атлетіку зараз від другого пропущеного м'яча. Ну що, початок після тайм-ауту непоганий від фулхаусу. Чи вистачить часу, чи вистачить наснаги хлопцям для того, аби відіграти два м'ячі. Зараз Сікорський помиляється при передачі. І назад треба повертатися, так, ти вже не просто польовий, ти вже п'ятий польовий. У тебе тепер дві задачі на полі. Атлетіка чекати не буде, поки ти повернешся. Космаков розвертається, 3 в 3. Удар і... І Сікорський в рамці, певно, себе почуває. Вкидання вперед, непогано позаду. Якби не вимикався так, то пришвидшуючись, то приповільнюючись, Сергій Сима мчав до цього м'яча постійно, то наздогнав би, певно. Сміно вставить корпус, розвертається. Сікорський вже мчить на допомогу. Ось він на чіпленні поля, ось він з м'ячем. Сікорський вже забивав. Він поки що єдиний, хто забивав за фулхаус у цій зустрічі. Неточна передача. Олексюк не пробиває, а Космаков? А Космаков пробиває вище, воріт. Якби Олексюк одразу пробивав, то можна було і покотити по землі цей м'яч. Але не наважився капітан на удар, віддав на партнера, а той вище виріт пробив. Бородань освіжився майже повністю польовий склад фулхаусу. Дивився і капітан, і інші хлопці. Зараз Бородань з м'ячем. М'яч зависає у повітрі. До Бороданя він відскакує, то він ледь у власні ворота його не посилає. Сікорський помиляється при обіграші. Олексюк не точно. Ледь не покарала Атлетіка зараз Сікорського та компанію за цей авантюрну спробу. Виходить з оборони. Кутовий хлопці заробляють і декілька секунд для себе. Вже не думають вони про такі позиційні виважені атаки. Думають про те тільки як не пропустити і наказати у порожні, можливо, опонента. Але це вже вторинна задача. Смірнов. Сімерка сам забив, так? Вадим Смірнов віддавав, здається, мені на передачу, на партнера у площину воріт. Але ніхто цей м'яч так і не доторкнувся. Отож на 38-й Вадим Смірнов забиває другий м'яч для своєї команди. 3-2, це вже цікавіше. За 2 хвилини та 15 секунд до завершення зустрічі. 3-2 попереду Атлетіка, але на моральному підйомі, певно, зараз саме фулхаус, саме вони відіграються, саме вони будуть мчати вперед. Бородань з м'ячем. Вперед, знову проходиться передача, ну як так забуває Атлетіка про гравців біля власних воріт раз за разом на останніх хвилинах. Не розумію я, так непогано виступати майже всю зустріч і так розконцентруватись наприкінці, саме в той момент, коли максимальна концентрація навпаки потрібна. Бородань скидає, Смірнов. Покарає їх фулхаус за це чи ні? Пробиває Бородань у руки голкіпера. Той намагається у порожній влучити, зовсім трохи не вистачає йому. Якби Володимир Скалевий, окрім результативної передачі, ще й забитим м'ячем відзначився, це було б просто космічно. Ну і через 5 секунд розпочнеться у нас остання хвилина чистого часу. І рівно стільки є у фулхаусу для того, аби бодай нічию вибороти сьогодні. А Атлетіці треба саме стільки протриматись до того, аби відсвяткувати першу перемогу, перший камбек у Лізі Урбан в першому ж матчі. Ну, точна передача, ще одна спроба.
40 секунд. Смірнов. Смірнов довго приймає рішення. Заробляє фола. Це п'ятий. Летіка, 5 фолов. І тепер за 35 секунд можна спромогтися ще й фол заробити. Шостий для опонента. І чому б не з 10 метрів, не з дабл пенальті відігратись. Бордан біля м'яча, але поки що це лише штрафний. Ну, Плетіка сама себе у таке скрутне становище заганяє. В стінку влучає Бородань. Залишається він з м'ячем в центр. Знову Бородань, справжній капітан, мчить вперед, намагається самотужки вирішити долю епізоду, долю зустрічі в цілому. Сікорський, 20 секунд залишається, простріл. Відбиває м'яч голкіпер, куди подалі, і знову на Сікорського. Треба опустити м'яч, ЄФМС, боротьба, аут. І 10 секунд, 12, якщо бути точнішим, для фулхаусу. Бородань, Смірнов. Треба завершувати ударом цю атаку. Не точно. І кутовий. Кутовий для фулхаусу. Тепер кутовий з іншого флангу. 3 секунди. Смірнов пробиває. Ні, кутовий можна виконати. І лише зараз свисток. Все, вітаємо ми із камбеком Плетіку. 3-2 попереду вони.